Більше, ніж правда. 11 вересня 2015 року. У центрі Києва силовики проводять спецоперацію. На місці присутній сам глава СБУ. Сьогодні нами затриманий голова Державної служби зайнятості України під час отримання хабаря. Я хочу сказати, що це логічне продовження. І надалі ми робимо все можливе для того, щоб якнайшвидше очистити українську владу від хабарників і всяких корупціонерів. За підозрою в отриманні хабара затриманий Ярослав Кашуба. У його службовій машині правоохоронці виявили 622 тисячі гривень. Затримання голови Державної служби зайнятості є яскравим прикладом того, що служба працює незалежно від того, до якої політичної сили чи до якого відомства належить корупціонер. За боротьбу із корупцією правоохоронців похвалив навіть начальник Кашуби. Тогочасний міністр соцполітики Павло Розенко. Цей факт – ще один сигнал всім чиновникам, що нинішня влада серйозно почалася, взялася за боротьбу з корупцією. І це сигнал всім тим, хто цього ще не зрозумів. Але минуло 2 роки, Ярослав Кашуба на волі, і сьогодні вперше після резонансного затримання він погодився на інтерв'ю. Доброго дня. Доброго дня. Аню мене звати? Ярослав. Як у вас справа? Розполагайтесь. Спасибо. Будьте вдома. Екс-чиновник зустрів журналістів у кабінеті свого адвоката. Як добралася? Чи ви вже давно у Києві? Ні, я постійно є в Києві. Да? Так? Київ, Львів, ні, я їжджу. До революції Ярослав Кашуба був чиновником регіонального рівня, працював у Львові. Державну службу зайнятості він очолив у лютому 2015-го і мав грандіозні плани подолати безробіття та привити українцям бізнесову жилку. Будуть створені навчально-ділові центри нашої структури, в яких будуть навчати на тих, хто хоче відкрити малий середній бізнес. А ще він вирішив боротись у власному відомстві з корупцією. І створив цілий підрозділ. Я прийшов і зробив зразу структуру, яка називається відділ контрольно-ревізійне управління ціле. Та найцікавіше, що Кашуба сам погорів на власному творінні. Та людина, яка по боротьбі з корупцією, вона зробила проти мене провокацію. 11 вересня 2015-го він вийшов з офісу і поїхав додому. Я їхав додому на вихідні. Мені подзвонили, сказали, дуже треба, зупинись, будь ласка. Зі слів Кашуби, подзвонив йому керівник того самого контрольно-ревізійного управління і попросив по дорозі завести до Львова пакунок. Ця людина просто вкинула мені, відкрив задню дверку машини, положив кульок. І зразу позбігалися. Мовляв, щойно пакет опинився у машині. Автомобіль одразу оточили силовики. За версією слідства, працівник служби зайнятості передав Кашубі хабар – 622 тисячі гривень. Це була данина від фірм, які перемогли на тендерах держслужби. Розповідати детальніше у Генпрокуратурі відмовилися. Натомість сам Кашуба говорить, у кримінальному провадженні фігурує лише одна компанія. І його звинувачують у тому, що він посприяв цій фірмі виграти тендер. Торги під єдиного учасника. Вони завжди вигравали і вони продовжують надалі вигравати і надавати ці послуги. Якщо, наприклад, розірвати з ними угоди, то ну, система служби зайнятості, яка ну, зв'язана в пошуку роботи, вона вся впаде. Екс-очільник служби зайнятості пояснює, у тендері завжди бере участь і перемагає та сама фірма не через корупційну складову, а просто це підприємство є монополістом на ринку програмного забезпечення і так було задовго до його приходу. Вони свого часу, 15 років тому, розробили IT-продукт. І мають авторські права на цей IT-продукт. І тільки вони можуть надавати послуги по скажімо, тому IT-продукту, який розроблений. Справа проти Кашуби шита білими нитками, переконує його адвокат. І розслідувати її ніхто не хотів. Це діло туди-сюди кидалось кілька разів, тобто організувалось НАБУ. Діло к тому моменту вже практично було завершено зі сторони прокуратури. Діло перекочовує в НАБУ, НАБУ смотрит на діло, креститься і повертає його назад в прокуратуру. Прокуратура закінчує діло, направляє його в суд.
У квітні 2016-го правоохоронці розслідування завершили. Коли справа потрапила до суду, то у начальника контрольно-ревізійного управління, який передавав гроші, раптово сталася амнезія. Він не пам'ятає навіть суми грошей, які він отримав і передавав. Якщо правоохоронці доведуть провину Кашуби, йому світить до 5 років позбавлення волі. Але кримінальне провадження наразі зависло у судах. По відношенню до мене відбулася звичайна провокація. Я розумію, що я був на той момент, мабуть, незручною людиною або невигідною людиною, яка займає таку посаду. Знайшли людину, яка зробила проти мене провокацію. Екс-керівник Держслужби зайнятості сам звернувся до суду з вимогою поновити його на посаді і переміг. Печерський суд зобов'язав уряд взяти Кашубу назад на роботу. Одначе ані колишній міністр соцполітики Розенко, ані нинішній Рева не підписують подання. Та самому Кашубі поновлення на роботі потрібне лише як сатисфакція. Він не має наміру залишатись на державній посаді. Хоча я готовий і хочу звільнитися. Угу. Мені, ну, просто мені для того, щоб звільнитися, мають мене поновити на 1 годину на роботі і звільнити. Більше, ніж правда. Доброго дня, Олександр. Мене Аня звати. Олександр Корнієць – екс-заступник прокурора Київщини. Його та колишнього заступника голови слідчого управління ГПУ Володимира Шапакіна у народі називають «діамантовими прокурорами». Впізнають мене досить багато і повсюди. До сих пір впізнають. І що кажуть? Без злоби, а навпаки. Зранку 5 липня 2015-го спецпідрозділ «Альфа СБУ» поклав на підлогу держохорону та зайшов у кабінети високопоставлених прокурорів. Спецоперація була таємною. Її провели, коли генпрокурор Шокін був у відпустці, а виконувача обов'язків очільника ГПУ Володимира Гузера до відома не поставили. Вони зайшли і тут же ж мені послідував дзвінок від охорони, вихідний день. Я був за межами міста, але мені було достатньо 20 хвилин, я сам, машина в мене під боком, сів на машину і швидко з'явився на Борисоглебську. У кабінеті заступника начальника слідчого управління ГПУ Шапакіна слідчі знайшли 130 тисяч доларів. Спецоперацію по затриманню діамантових прокурорів курували глава СБУ Грицяк та тодішні заступники генпрокурора Касько та Саквареліце. Люди до того обнаглели, чиновники, що на роботі вважають себе самими захищеними. Паралельно тривали слідчі дії у кабінеті заступника прокурора Київщини Олександра Корнійця. Також обшуки провели у помешканнях обох силовиків. У Корнійця слідчі виявили 35 пакетів з діамантами, а загальна сума знайдених під час обшуків коштів у прокурорів в десятки разів перевищує їхню офіційну зарплату. 400 тисяч доларів – це обща сума, яку хранили ці люди у себе в домах. Корнійця та Шапакіна суд арештував. Але вони вийшли під заставу. Корнієць – за 3 мільйони гривень, Шапакін – за 6. Обох прокурорів підозрюють в отриманні хабарів. Їх звинувачують у кришуванні незаконного видобутку піску. Справа сфабрикована, жодного доказу в ній немає і бути не могло. Було виключно з метою мого усунення з посади зроблена ця справа. А шалені суми та діаманти, які фігурують у матеріалах справи, екс-прокурор називає вигадками. Жодних десятків тисяч доларів чи гривень у мене вдома знайдено не було. У мене там була невелика сума, яка була описана в протоколі. Ну, оскільки не було нічого забороненого знайдено, було вирішено роздмухати оцю історію з діамантами, які насправді коштують 701 долар завдяки експертизі, яку вони самі провели. Яка справжня вартість вилучених у Корнійця діамантів, наші журналісти запитали Генеральну прокуратуру. Але надавати інформацію там відмовилися. Натомість колишній прокурор Корнієць переконує, це він жертва корумпованої системи. Так звані видобувачі звернулися до тодішнього заступника генерального прокурора Саквареліце
з проханням або замовленням на моє усунення. Були пропозиції, так скажемо, від того ж Акварелідзе, навіть письмові були листи, щоб я перестав займатися перешкоджанням незаконної добичі, незаконному видобуванню піску. На звинувачення у кришуванні пісочної мафії колишній заступник генпрокурора Давид Саквареллідзе відповідає іронією. Я лабірував і кар'єри, я лабірував, значить, і оказався чоловіком Курченко. Я також кришую в Україні незаконну контрабанду. Доказів у справі діамантових прокурорів достатньо, переконує Саквареллідзе. Тільки кругова порука заважає довести справу до логічного завершення. Этот человек достоин реального тюремного наказания или сделки о признании вины, где он признает свою причастность и причастность Шокина к этому преступлению, покроет ущерб, получит условный срок. Саме Саквареллідзе та Касько у січні 2016-го завершили розслідування кримінального провадження і передали справу до суду. Були заслухані всі свідки, які підтвердили свої свідчення щодо передачі хабаря, кому, за що, коли це було зроблено. Але після цього справу все далі і далі спускають на гарма для того, щоб про неї забули взагалі. Але вже у лютому 2016-го Віталій Касько заявив про кругову поруку у Генпрокуратурі і подав рапорт на звільнення. А в березні 2016-го з ГПУ звільнили Саквареллідзе. Це і було причиною, чому їх усунули. Вони почали це піднімати, всю цю тему, і їх усунули. І саме після того, як керівництво Генпрокуратури залишили Касько та Саквареллідзе, справа діамантових прокурорів почала затягуватися, вважають експерти. На сьогоднішній день начебто справа заглохла, так, з тої самої причини, що йде або прямий підкуп, або система не хоче здавати своїх для того, щоб інші були їй підконтрольні і працювали за тими правилами. Все йде по сценарію класичного заминання цієї справи. Спрацювала корпоративна солідарність прокурорська, і вони просто розуміють, що якщо цих посадять, то їх посадять. Справа проти Корнійця розвалюється, говорить його адвокат. Бо прокуратура у суді не може надати доказів. Прокуратура не може нічого зробити, не може надати доказів, їх немає. Вони імітують прагнення подальшого процесу, свідки не йдуть, їх просто не існує, прокуратура тягне. Корнієць вже подав скаргу у Європейський суд з прав людини, вимагає поновлення на роботі, от тільки працювати в органах більше не планує. В нинішніх умовах і те, що в яких перебуває зараз правоохоронна система України, там працювати людині порядній, професійній немає сенсу. Я знайду себе, можу знайти в інших сферах життя. Він перевершив самого Федоровича. Скажу відверто, що такої розкіші золотих виробів, якихось дорогоцінних ікон, старовинних книг ми не бачили. Скільки золота знайшли у підземних тунелях заступника губернатора Миколаївщини? Це я заробив. Та де зараз підозрюваний у корупції власник трьох паспортів Роман Насіров? Щодо іноземного паспорту Британії, на даний час він є незданий.